Віктор Курба – бізнесовець із Одеси. Знаходиться коло роздрібної торгівлі вже 29 років. Каже, товари найчастіше продає на виплат, тому чеків не видає. Боїться, що після того, як президент підпише закони про обов'язкові чеки та касові апарати, його бізнес стане незаконним. Ці законопроекти, вони, наоборот, уничтожують упрощену систему налогообложення. Це, во-первых. Во-вторых, в наших условиях на сегодняшний день, допустим, я даю товар на реализацию. Мне сложно учитывать эти операции с помощью регистраторов и кассовых аппаратов. Віктор Курба і ще 200 підприємців з усієї країни прийшли перед Офіс президента вимагати ветувати закони. Цього хочуть і найбільші інтернет-продавці. Власник онлайн-магазину «Розетки» Владислав Чечоткін заявив, що готується згорнути бізнес одразу після набирання законами чинності. О законе 1073, согласно ему, любой потребитель может заявить в налоговую о неправильном чеке. Если будет доказано, что чек неправильный, потребитель получит товар, купленный по этому чеку бесплатно. При этом неправильный, значит, нет в публичной базе налоговой. Нет ограничений на количество заявлений, нет ответственности для заявителя, нет ответственности налоговой. Зато есть потенциальный штраф для бизнеса в 250%. Загрозою для бізнесу і поверненням податкової поліції вважають інновації і в компанії «Нова пошта». А думки експертів розділилися. Це тотальна РРО, тобто касові апарати, кешбек, який абсолютно вводить інструмент тиску проти конкретних підприємців. Це можуть використовувати як і конкуренти, це можуть використовувати загалом держава. Тобто вводяться фактично додаткові каральні інструменти проти підприємців. Ну, звісно, касові апарати будуть заважати тим, хто працює в тіні. Вони звикли працювати в тіні, вони звикли працювати з контрабандою, вони не бажають платити податки. І тому їм заважає так це працювати. Але, ну, це їх проблеми, чесно кажучи, тому що ми всі звикли вважати, що тіньова економіка – це погано, і це так. Голова профільного комітету Ради певен, ці закони виведуть бізнес із тіні. Якщо ви продаєте Хрещатиком, де не треба навіть Хрещатик, будь-яким великим містом, центром, і придбаєте якийсь товар, вам чи видадуть не фіскальний чек, чи взагалі чеку не видадуть. Таким чином великий бізнес ухиляється від оподаткування, використовуючи єдиний податок. Ми проти цього, бо це нечесно, бо це взагалі не може бути прийнятним в країні, яка воює, яка так потребує грошей. Нині долю резонансних законів визначатиме президент.